Всім привіт! Пропоную відео культиватора для міні-трактора з мотоблока для прополювання різних культур, зокрема картоплі, так і для окучування. Картоплі можна використовувати і для суцільного культивування ґрунту. Досить у нас такий получився він. Компактний, є опорні колеса. Пневмоколеса були у нас з картоплекопалки використали. Ось такі кріплення совдеповських ще культиваторів. Було 4 штучки, ми їх використали. Зробили ось такі долота і поставили ззаду от таких дві стрільчатих лапи. Одна маленька, друга трошки більша, але рихлять картоплі досить непогано. Ось такі кріплення зробили для того, щоб можна було регулювати вправо-вліво. Ось таку тягу для з'єднання робили в перший раз, через те не знали, як правильно, чи буде, чи не буде воно тримати. І ось зробили кріплення під навіску з регулювальним винтом. Тобто глибина заглиблення прицепних знарядь. І ось такі кріплення для цього. Досить непогано себе зарекомендував даний культиватор, ну, треба садити картошку досить рівно. Так як кривиродки, трошки картоплю буває, задіває і вивертає корчі. А так, взагалі, довольний даним культиватором. Всім дякую за увагу, чекайте наших наступних відео, підписуйтесь на наш канал.